Ви слухаєте Громадське радіо, з вами при мікрофоні Анастасія Багаліка. Говоримо з Богданою Левицькою, очільницею благодійного фонду «Волонтерське об'єднання Веста», членкиною управління Громадської ради при Міністерстві у справах ветеранів. Богдана розповідає про групи психологічної підтримки, які запустили для 4 категорій. Це колишні військовополонені, родини військовополонених, родини зниклих безвісти і родини загиблих. Розповідаємо, як ці групи працюватимуть і чому саме люди зможуть там навчитися. А розкажемо про групи психологічної підтримки сімей, в яких є полонені або загиблі військовослужбовці, які запускаються в Україні. Також ці групи розраховані на колишніх військовополонених, на родини зниклих безвісти. Розкажіть більше про цей проект. Проект називається «Коло своїх». Це абсолютно безкоштовні групи підтримки, які проходять у онлайн-режимі. Як ви вже називали, у нас 4 категорії – це колишні військовополонені, родини загиблих, безвісти зниклих і безпосередньо родини військовополонених. Їх ведуть спеціалізовані тренери, це психологи з відповідною освітою, які мають досвід проведення груп підтримок. Також їм в поміч, як то кажуть, в підтримку є котренери, які представники цієї цільової аудиторії. Суть цих груп – це навчити інструментів самопідтримки. Ніхто не буде, тобто ці групи не терапевтичні, що дуже важливо. Ми на групах намагаємося створити коло своїх, де учасники зможуть знайти людей зі схожим, подібним досвідом, тобто ці всі пережиті емоції, щоб створити таке от коло спілкування. І по завершенню груп, які тривають 12 зустрічі, перепрошую, вони могли продовжити це спілкування, тому що дуже важко в наш час знайти людей, в плані об'єднатися, хто зрозуміє тебе, про які говорять з тобою однією мовою, які розуміють про твої переживання. Богдан, от запитаю, дуже часто так буває, що у людей з перерахованих вами категорій є запит на підтримку, але вони не хочуть звертатися до фахівців. Що з цим робити? У нас взагалі тенденція звернення до психолога – це такий складний момент, але якщо ми порівняємо з 2014-2016 роком, коли це тільки-тільки починалося, в плані, на превеликий жаль, війна в Україні, то зараз, звичайно, тенденція на звернення до психолога значно краща. Єдине, що після початку повномасштабного вторгнення цільова нашого проєкту в рази збільшилася, але спеціалістів все ще недостатньо. Це і говорить про те, що системний підхід до вирішення проблем цього напрямку ще не розроблений до кінця ні профільним міністерством, ні яким державним підходом. Про це над цим працюють, намагаються, але надто довго. І темпи збільшення цільової, вони дуже стрімкі, на превеликий жаль. І держава не встигає за ними. Тому включається громадський сектор, і один із таких інструментів підтримки нашої цільової – це якраз от групи підтримки, індивідуальні психологічні консультації. І я скажу, ми в нашому проєкті зробили плакати з колишніми військовополоненими, які попали в полон після Маріуполя. І вони, знаєте, як то кажуть, легалізують цю групу підтримки, пропагандують, що ходити на них – це окей. Зараз ту тенденцію, що ми спостерігаємо про наш проєкт, дізнаються як сарафанне радіо. Тобто хтось записався, передає ці контакти далі, далі, далі. Ми знаємо те, що, наприклад, повідомлення про запуск наших груп було розміщено в чатіку громади однієї. І там знайшлися люди, які з нами співпрацюють по індивідуальним консультаціям, і вони здали на нас рекомендації, і люди бачать цю довіру і долучаються. Тобто зараз це поки що особисто люди, які відвідують психологічні консультації, вони їх і пропагандують найбільше. Тобто, насправді, недостатньо того, щоб, наприклад, запустивши такий проєкт психологічної підтримки, там розраховувати на те, що ми про нього розкажемо, напишемо в соцмережах і люди прийдуть. Людям треба вибудовувати довіру, правильно? До кожної людини свій підхід. Тобто, в будь-яких
сферах, це зрозуміло. Але завдяки вашому ефіру, іншим якимось інтернет-статтям люди прочитають, і хтось уже ходив з цією думкою, що мені потрібна підтримка, і групові підтримки – це окей. Вони звернуться до нас. Звісно, буде відсоток людей, яких не буде діяти ні сарафанне радіо, ні особисті там рекомендації або повідомлення від друзів. Вони мають самі дійти до цього. Буде відсоток людей, які ніколи не прийдуть на психологічну консультацію, групову терапію, це нормально, він є, але тут має включитися держава, яка буде компенсувати певними можливостями їх отриманий досвід. Наприклад, для колишніх військовополонених це час та здоров'я. Держава має компенсувати це, дати їм можливості в самореалізації, адаптації до цивільного життя, має підготувати суспільство за те, що у нас будуть різні категорії, вже є і будуть більше різних категорій. Скажіть, а до вас вже починають звертатися і записуватися, я правильно розумію? Так, ми почали набір цього тижня, тобто оголосили, опублікували форму реєстрації, ми маємо вже більше 80 заявок. Найбільше, звичайно, до нас звертаються родини загиблих, потім категорія родин безвісти йде по кількості звернень, затим родини військовополонених. Найменше звертаються колишні військовополонені. Ми знаємо, ми знали цю тенденцію, ми для цього розробили і плакати, і інші комунікаційні матеріали, аби достукатися до них. Ми не розраховуємо, що їх буде багато, але ми сподіваємося, що хоча б 20 людей відвідають ці групи наші. Також ми маємо внутрішній протокол, коли статус у людини міняється. Наприклад, по безвісти зниклим. Людина може виявитися в полоні, або, на превеликий жаль, визнають, що він загинув, і тоді родина змінює статус. І ми внутрішньо повідомляємо про те, що, дивіться, у нас є індивідуальні консультації в рамках проєкту. І також юридичні консультації. Якщо ви відчуваєте, що ви не готові зараз до групи підтримки, ви звертаєте, але ви потребуєте психологічної підтримки, ви звертаєтесь до психолога нашого безкоштовно також. І якщо вам треба допомога в юридичних питаннях, там зміна статусу, написання заяв на цю всю тематику, то ми також безкоштовно вам допомагаємо. Ми не кидаємо наших учасників. Якщо там змінюється статус або виникають якісь моменти, ми намагаємося їх супроводжувати і в подальшому. Скажіть, а що для вас пріоритетно? Чому саме навчити людей, які до вас прийдуть? Один із пріоритетів – це надати ці інструменти самопідтримки, бо ти ніколи не знаєш, в який момент людину може тригернути або яка може статися ситуація, і щоб вона себе не відчувала однією сам на сам з цією війною, щоб у неї була завжди підтримка. Ми розуміємо те, що не всі учасники з однієї групи будуть між собою там дуже тісно спілкуватися. Але я впевнена і переконана, що декілька людей між собою знайдуть цю підтримку і будуть продовжувати комунікацію після завершення груп. А що відбувається, якщо людина сам на сам зі своєю проблемою? Які сценарії можливі? У зв'язку з тим, що тренери наші психологи, вони відслідковують динаміку групи, і коли вони помічають, що учаснику недостатня підтримки в форматі групових зустрічей, він повідомляє про це учасника, дає контакти нашого психолога проєкту, який супроводжує на індивідуальних. Якщо ми бачимо, що стан важкий і там потребуються інші спеціалісти, ми перенаправляємо в рамках нашої співпраці до громадської організації «Вільний вибір», у яких є психотерапевти та психіатри. Ми намагаємося допомогти. Бувають різні історії. Ми не можемо гарантувати 100%, ніхто це не зможе, що всі наші інструменти і можливості, які ми там пропишемо, ми обговоримо, спрацюють. Але ми хоча б будемо намагатися хоч якось стабілізувати людину. Дуже багато людей можуть навіть не усвідомлювати свій психологічний стан, та от і часто буває так, що по підтримку радять звернутися родичі, друзі, найближче оточення, але людина не завжди готова прислухатись до цих порад.
Це різні бувають моменти. Наприклад, ми не знаємо про стосунки в родині. Наприклад, якщо там хтось із родичів рекомендує звернутися на групи, а людина сприймає це більше в штики, ніж як підтримку. Так, тут теж є момент, і ми не впливаємо ніяк на це. Це їхні взаємостосунки. Проте, що на наших сторінках, що в наших комунікаціях, на різних лекціях, які проводяться в межах нашої організації Веста, ми намагаємося достукати до того, що наслідки війни, вони завжди є. І це окей переживати, це окей відчувати ті чи інші, відчувати той інший спектр емоцій. І ми готові допомогти. Ми не будемо нав'язувати свою підтримку, ми не будемо спасати, ну, тобто об'єктивно. Але ми готові підтримати, ми готові надати необхідні інструменти, ми готові супроводити цю людину у найважчий час, наприклад, коли, якщо ми беремо по нашим категоріям от проєкту коло своїх, то це перехід з безвісти зниклого на загиблого. Ми, ну, тобто наші юристи допоможуть з оформленням документів, розкажуть, як проходить військове поховання, що це має фінансову частину закриває ТЦК, а не родина, або інші механізми. Ми допомагаємо, якщо йде якісь проблеми з, ну, з цього перехідного етапу. Ми включаємося. Це довготривала робота у групах? Чи на який час це розраховано? Наші групи в цьому проєкті «Коло своїх» розраховані на дві хвилі. Перша хвиля у нас якраз уже стартанула, розпочалася і триватиме до кінця квітня. Наступна хвиля з кінця квітня по липень місяць включно. Кожна зустріч має фіксовану кількість у 12 зустрічей. Проте, якщо тренер бачить, що група потребує ще декілька зустрічей, ми їх продовжуємо. Але саме фіксована кількість зустрічей допомагає певною мірою тримати оцю динаміку, відслідковувати, чи йде покращення, чи треба десь поміняти підхід, слідкувати, чому, ну, як люди включені в роботу, чи починається між ними взаємодія. Для цього також тут включається і екотренер. Окрім груп, онлайнівських груп підтримок сесії, буде створено чати з цими учасниками, де екотренер буде кидати різну корисну інформацію. Ці групи будуть напрацьовувати певні свої такі маленькі традиції, наприклад, щосуботи дивитися спільний фільм, і потім його обговорювати, або прочитати книжку по самопідтримці. Це я зараз моделюю. У кожної групи випрацюється свій якийсь певний інтерес спільний, і екотренер буде на цьому робити акцент. Ну і розкажіть, звичайно, де і як вас знайти? Ми є в Фейсбуці, в Інстаграмі, а також про проєкт можна знайти в Гуглі. «Коло своїх» від волонтерського об'єднання «Веста». В Інстаграмі, в Фейсбуці у нас закріплені всі ці посилання. І в будь-якому випадку, якщо не знайдеться форма реєстрації, можна спокійно нам написати. Ми одразу, всі наші комунікаційники тримають руку на пульсі щодо цього проєкту і оперативно нададуть необхідну всю інформацію. Група збиратиметься регулярно раз на тиждень, правильно? Так. У кожної групи свій день, свій час. Це з понеділка по п'ятницю. У нас так в першій хвилі такий графік. На другу хвилю він може трошечки мінятися, може якийсь день не буде, буде вихідний. Тобто ми ще не знаємо про це. Але от з понеділка по п'ятницю різні групи, різні категорії зустрічаються. Це завжди вечір. 19-та, 20-та. Богдана Левицька, очільниця благодійного фонду «Волонтерське об'єднання Веста», на громадському радіо говорила про групи самопідтримки, які запускають для колишніх військовополонених, родин військовополонених, родин зниклих безвісти і родин загиблих. Ці групи працюватимуть онлайн, і люди зможуть навчитися там, як підтримати свій психологічний стан.